Волинь справді неймовірно багата визначними місцями, які тішать око та підносять настрій. Одним із найпопулярніших, знаних не лише в Україні, а й за її межами, є Шацький національний природний парк, створений ще в 1983 році для охорони рідкісних природних комплексів у районі Шацьких озер. На території представлені як природні, так і трансформовані людською діяльністю екосистеми. Такі структури не є стабільними і легко нищаться. Саме тому подібні території потребують регулярного догляду та контролю. Специфіка саме Шацького національного парку в тому, що він поєднує природоохорону та рекреаційну функцію. І власна рекреація, забезпечення відпочинку туристів та гостей на літній сезон, стає визначальним напрямком роботи для колективу парку. Природоохоронна установа опікується кількома найпопулярнішими місцями відпочинку. Серед них – наметове містечко «Незабудки». Як вдалося вдосконалити рекреаційну локацію, де відвідувачі можуть оселитися просто в наметах, серед лісу, неподалік Світязького узбережжя, розповідає директор Національного парку Марія Христецька. Багато роботи було зроблено працівниками Національного парку. Приємно те, що дана робота залишилася по результатах сезону оціненою нашими туристами, що в кінцевому результаті дало хороші фінансові досягнення. Багато що вдалося зробити, і це і значна кількість туалетів, і змивною системою туалети, і інформаційні знаки, величезна кількість бесідок нових, будиночок адміністрації, навіть торгові точки, які знаходяться на рекреаційному пункті, вже здобули гарного зовнішнього вигляду. В порівнянні з минулим літнім сезоном у цьому році вдосконалена зона відпочинку заробила для бюджету парку на 100 тисяч гривень більше. А щоб враження відпочиваючих від озерного релаксу не доходило у формі чуток, в будинку адміністрації завели журнал відгуків та пропозицій, де чимало гостей вже встигли поділитися власною думкою. Мені, як для керівника, звичайно, приємно те, що це оцінюється і відпочиваючими, і фінансові досягнення, які зросли в декілька разів. Поєднання численних озер з лісовими масивами, своєрідний поліський колорит, добре розвинена транспортна мережа не може залишити байдужими туристів. В літню спеку чи не найбільша концентрація відпочивальників була на центральному пляжі села Світязь. Так як люди нині дуже вибагливі, тож місце для відпочинку має містити усі умови для комфортного проведення часу та бути облаштованим на високому рівні. Марія Христецька зазначає, що центральний пляж набув нового, помітно ліпшого вигляду, що дало ефективний результат. Ми хороші відгуки отримали від наших відпочиваючих, і в результаті парк отримав хороший фінансовий результат. Стан парку і, власне, пляжу поліпшився завдяки залученню до роботи партнерів від бізнесу, а ініціатива такого підходу належала галузевому керівнику. Тому Марія Христецька і висловлює подяку за рекомендації та підтримку заступнику голови Держлісагентства Володимиру Бондарю. Хочеться неабиякі слова вдячності сказати Бондарю Володимиру Нальковичу за те, що він саме спрямував на розбудову центрального пляжу підприємцям, які брали активну участь в розвитку, в облаштуванні, в обслуговуванні належних санітарних умов пляжа. Чи не найскандальнішою темою довкола відпочинку на Шацьких озерах є сплата так званого екологічного збору на в'їзді в парк? Вперше у цьому році керівництво парку, як і було обіцяно на початку сезону, звітує про витрати усіх коштів, які надійшли від збору. Левова частка забирається на обслуговування центрального пляжу. Це безпосередньо 330 тисяч було використано на вивіз і складування твердих побутових відходів та 220 тисяч на обслуговування біотуалетів. Як бачимо, зроблено багато, а ще більше в планах. Подальше вдосконалення інфраструктури Шацьких озер будемо спостерігати вже наступного сезону. А детальніше про підсумки нинішнього дивіться найближчими днями в програмі «VIP Time» на нашому каналі. Ангеліна Гущина, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.